за цю любов, за цю стійкість. За цей вогонь журналісти говорять те, що їм кажуть казати ті, хто їм платить. Добре, тут бачимо. Виступалися лідери опозиції. Нація. А зараз, шановні друзі, нам платите ви. Шановні браті і сестри, по зараз нас підтримує весь Майдан. Щоб ми вели пряму трансляцію. Тих, кому зараз найважче. Тому ми показуємо вас і для вас. Найбільшу відповідальність. Але на яких ми всі покладаємо найбільші сподівання. Це лідер опозиції! Зараз лідер опозиції. Ось, прийшли... Тягнебок! Олег Тягнебок зараз, якщо ви чуєте. Ось вами і лідер опозиції. Слухайте Віталій! Уважно, що вони вам скажуть. Кличко! О, Віталій Кличко також. І Арсеній! Всі Ясенько! Вже є. Добрий вечір, Романо! Слава Україні! Слава! Я знаю, що багато хто з вас стоїть вже не перший день. Ми будемо стояти до перемоги, так? І перемога буде за нами, так? Жодного кроку влада не зробила для того, щоб розрішити політичну кризу, в якій знаходиться країна. Він не в зарячому повіті студентів, досі не покараний. І влада робить так, такий вираз, що ніхто покараний не буде. Вибачте, кажуть вони. А ми не будемо вибачання. Ми хочемо, щоб уряд пішов в відставку, так? І за це і міністр внутрішніх справ також прийшов у відставку, так? І всі, хто винні в цьому, побіді були покарані, так? І ми це зробимо. На сьогоднішній день влада стягувала війська до Києва. Вона хоче залякати, не вийде. Наші активісти заблокували часті внутрішніх військ. Внутрішніх військ не давали сьогодні виїхати нікому з беркутівців. І ми їм вдячні, тому що це так буде відбуватись. Сьогодні блокували суди, блокували прокуратуру. І ми зробимо все для того, щоб хлопці, яких заарештували безпідставно, 13 чоловік, були тут з нами на цій сцені. Ми це зробимо, обіцяємо це зробити. Але ми зможемо це зробити, тільки коли будемо разом. Тільки разом. Тому що разом ми – сила. Разом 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 – сила. А президент в цей час, коли в країні політична криза, коли потрібно вирішувати питання, показує, що він ходить по музеям. Ганьба! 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 Це не позиція глави держави, який хвилюється за свою країну. Я впевнений в тому, що він повинен дати чітку відповідь і послати, є у нього всі повноваження для того, щоб уряд післати відставку. І ми будемо цього від нього вимагати. Завтра чи післязавтра він вже приїжджає, і я сподіваюся, він нас почує. Так? Так!